Добрий вечір всім, хто долучився до нашого ефіру. Центр журналістських розслідувань вітає вас в ефірі телекомпанії «Чорноморська». І я представляю Дар'ю Каленюк, Центр протидії корупції. Говорити ми будемо про найактуальніші теми, про які сьогодні пишуть і говорять всі. Але вже не по мені здається, настільки багато інформації і настільки тонкощі законодавчі і дії, які вчиняють наші законодавці, настільки вони вже заплутані і така вже каша в голові у людей, що я покликала вас, Дар'я, для того, щоб ми розклали по поличкам, що ж насправді відбувається. Що стоїть за скандалами із прийняття так званого пакету безвізових законопроєктів? Чи тільки про безвізовість йдеться, коли ми приймаємо ці законопроєкти, чи все-таки їхнє застосування набагато ширше і їхнє ухвалення набагато важливіше для нашої країни, яка без боротьби з корупцією програє сьогодні війну, програє сьогодні свій рух до європейської спільноти, і наші громадяни програють сьогодні також кожен майбутнє своїх дітей, я б так сказала, без пафосу. Прошу, отже, події останніх днів, і що тут найголовніше? Ну, у вівторок були прийняті три законопроекти про повернення активів. Це так звані антикорупційні закони. Так, вони були частиною вимог Європейського Союзу, щоб Україна отримала безвізовий режим. Чому для європейців це важливо? Тому що, ну, якщо країна не повертає злочинні активи і не зупиняє хід злочинних активів, то значить вона толерує кримінал, і вона толерує корупцію, а такі країни не пускають Європейський Союз. А злочинні активи – це? Злочинні активи – це хабар, це активи, здобуті в результаті наркоторгівлі, торгівлі людьми і інших злочинів. Тобто це все, що здобуте незаконним шляхом. Це брудні гроші, які відмиваються, які фінансуються і політичні кампанії, і терористичні організації. Да? Саме це так. Саме так. Тобто в нормальних розвинутих державах має бути система ідентифікації ранньої таких активів, їх знерухомлення. Арешт – це їхнє знерухомлення, коли забороняє тобі його потім передавати комусь. І згодом в ході кримінальних проваджень розслідування їхня конфіскація. Тобто їх потрібно забрати взагалі від суспільства, від власника, від третьої особи. Оскільки зараз система в нас абсолютно недієва, і діючий інститут арешту і конфіскації є дуже м'яким, то була робоча група створена під керівництвом Віталія Каська, вона була створена президентом, і працівники Генпрокуратури, уряд, було задіяно дуже багато міжнародних організацій. Ми брали участь в розробці цих законопроєктів, вийшло цих три продукти. Вони зайшли в Раду в одному вигляді, вийшли в зовсім іншому. І в законопроєкті про арешт і спецконфіскацію вони роблять гірше, ніж діючий режим. Детальніше, в якому місці, в якому закапелку Верховної Ради вони змінилися до невпізнаваності? В комітеті Верховної Ради з питань забезпечення діяльності правоохоронних органів. Цей комітет очолює Кожем'якін, представник партії «Батьківщина». Комітет ще на минулому тижні змінив закон просто до невпізнаваності. Ми почали його читати вночі тільки отримали ці правки і зміни. Тому що Кожем'якін зіграв дуже технічно, він депутатам роздав, членам комітету запропоновані зміни за 3 хвилини до початку комітету, їх ніхто не міг подивитися, ніхто не міг проаналізувати. Це дуже технічні закони, там кожна кома грає роль. Ось, ми їх вночі аналізували і просто схопилися за голову, що це таке. Законопроект просто унеможливлював арешт майна в Україні. Для того, щоб арештувати майно, потрібно було довести не тільки його злочинність походження, але потрібно було довести, що він якусь шкоду вже задав, що це майно задало шкоду, що і фактично довести вже вину людину. А тобто це на початку досудового розслідування пропонується для того, щоб накласти арешт на це майно, по суті, це так званий бумажний арест, да? Для того, щоб воно просто руху ніякого не мало, пропонувалося вже просто вже закінчити слідство, да. Тобто надати докази. Тобто, по суті, ранній арешт він унеможливлювався. А якщо арешту раннього немає, то немає конфіскації. Тому що людина, коли оголошується вже про підозру, вона знає, що по ній є провадження, вона знає статтю, вона це майно на когось переказує, перераховує, або воно псується і так далі, і тому подібне. Тобто, просто вбили інститут арешту майна.
Хотіли його голосувати в минулого четверга. Ми підняли великий скандал, не голосували. Депутати схаменулися і зрозуміли, що вони голосують не за те, що уряд їм запропонував, а за щось взагалі не зрозуміли. Але Кожем'якін от в понеділок провів ще раз комітет, і вони, Кожем'якін, Власенко і Луценко, знову знайшли якийсь компромісний варіант, але знову протилежний, ніж урядовий. А якщо перший раз це був страшне жахіття, то от в понеділок вийшло просто жахіття. І це жахіття ще трошечки от поправили на жах, під час пленарного засідання. Тобто вже на ходу Луценко знаходив якісь компроміси і викидав правки. Але суть лишилася інша. Проєкт зайшов в одному вигляді, вийшов зовсім іншому. І дуже важливою є заява посла ЄС Томбінського, що урядові законопроекти враховували мінімальні стандарти Європейського Союзу. Мінімальні. Тобто те, що вийшло з парламенту, воно, оскільки воно протирічить і воно протилежне, воно в протилежному русі рухається до урядового, воно вочевидь не відповідає мінімальному. Чи можна сказати, що оці дії з проєктом, по суті, його нівелювання взагалі? Його, не просто нівелювання. Щоб вони були узгодженими все-таки між фракціями, скільки проголосувало депутатів за оце жахіття, як ви кажете? Були узгодженими, вони були узгодженими фракції «Батьківщина» і фракції «Блок Петра Порошенка». Частина фракції «Самопоміч» голосувала, там Олена Сотник дуже якби мотивуючи, що вона хоче захищати права людини. Я розумію правозахисників, але правозахисники повинні також розуміти, що захист людини – це також захист її від злочину і від злочинців, від злочинного майна. Тому треба знаходити якийсь баланс. Тобто розмови не було на комітеті про те, як поправити урядовий законопроект. По суті, велася вся кампанія на те, щоб вбити просто урядовий законопроект і зробити ще гірше. От партія «Батьківщина» і блок Петра Порошенка знайшли компроміс. Суть цього компромісу в тому, що вони вберегли свої активи від можливої їх арешту або конфіскації. Що робити? В майбутньому чекаємо на висновок ЄС. ЄС, скажімо так, вже сказав їм, що так робити не можна. Ай-яй-яй. Але це теж м'яко було сказано. Ну, ЄС ще не бачив фінальний текст. Просто. Тобто це були тільки повідомлення, в першу чергу, ваші. І досить емоційні, які викликали, власне кажучи, резонанс після всього. Бо так би інакше ніхто нічого не зрозумів, поки не почав би читати. А читають у нас законопроекти дуже мало людей, включно з народними депутатами, які за них голосували. Які тепер дії можливі? Яким чином виправити цю ситуацію? Яким чином зупинити оцей зараз уже вал, який пішов відкату, по суті, від тих зобов'язань, які ми брали на себе перед ЄС, да? І, власне кажучи, того кроку, який ми маємо робити, не кажучи вже про візи. Найпростіший спосіб, але він би діяв, якби в нас був якийсь розум і логіка діяла нашими лідерами, найпростіший спосіб – це, щоб президент наклав вето на цей законопроект. Але навряд чи він це зробить. Тому, скоріш за все, законопроект вступить в дію і заблокує взагалі інститут арешту в Україні. Тобто арештувати що-небудь буде неможливо, і ті правоохоронні органи, на які ми злимося, що вони нічого не роблять, вони ще більше будуть нічого не робити. А ті, які щойно створюються? Антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура, от з 1 грудня президент каже, що ось, вони запрацюють. Вони, хоча там є хороші люди в НАБУ, побачимо, є сподівання, що будуть обрані хороші антикорупційні прокурори з їх керівником, вони отримують, у них не буде інструменту арештовувати. Тому чекаємо на висновок Європейського Союзу. Ми чекаємо на фінальні тексти, розійшлемо по всім можливим міжнародним організаціям. Нехай вони скажуть, що це таке. Нехай пояснять, якщо депутати не вірять своїм експертам і фахівцям. Я скажу, що не тільки ми здійняли Бучу. Здійняли Бучу, міністр сказав, що це зовсім інше, ніж він пропонував. Прем'єр сказав, що це зовсім інше, ніж він пропонував. Віталій Касько, керівник робочої групи і представник реформаторського крила Генеральної прокуратури, сказав, що не можна прийняти ці закони. Так? От нехай почують ще іноземці. І депутати повинні будуть зібратися і нормально попрацювати, чітко проговорити, як ці закони мають відповідати стандартам. Я бачила просто, як пан Луценко з європейцями це узгоджував. Це відбувалося при мені. Він спілкувався з європейським експертом рівно 30 секунд за хвилину до голосування.
Ось і сказав: ну слухайте, у нас тут одна така норма, як у вас це діє. Ну, експерт каже: в нас є розумні підстави вважати такий стандарт доказування. Каже: ага, добре, я от через кому пишу розумні стандарти. І потім він три рази говорить, що він узгодив ці законопроекти з експертами ЄС. Це ЄС це розуміє. Той же самий експерт три тижні тому проводив круглий стіл, щоб узгодити всі позиції. ЄС запропонував свою модерацію. Запрошені були депутати. Ви думаєте, багато депутатів прийшло? Ні. Всі ці депутати, які вбивали закон, вони не прийшли почути, як це працює в ЄС. Вони їх вбивали в ніч перед голосуванням. Вони прекрасно, мені здається, знають, як воно працює в ЄС. Саме тому такі поправки й були внесені. От в чому проблема. Ну, я не буду задавати питання, які стосуються там, яким чином політично впливати на все це, в тому числі громадянському суспільству. Тут це елементарно. Да? Ну, от, ми їх душили, але поки що нічого не виходить. Ну, не зовсім не я думаю, що це ще одна крапля, яка все-таки позбавить дуже багатьох людей ілюзій. Але єдине, що треба просто-напросто пояснювати, що від відбувається. І для нашої цільової аудиторії, для кримчан, які говорять про те, яким чином змусити владу зайнятися деокупацією Криму, яким чином змусити владу боротися проти брудних грошей, які використовуються сьогодні і на війну в Донбасі, яким чином змусити Росію платити більшу ціну за окупацію Кримського півострова і стикаємося у кількох уже, ну, цілій низці, я б сказала, справ, які кримінальні провадження відкриті за статтями про державну зраду і за статтями про бандитизм навіть, як щойно сказав Назар Холодницький, про ті статті, за якими притягується до відповідальності Олексій Чалий, який захоплював владу в Севастополі, який... Але у всіх цих людей, які там сидять в Сімферополі, в Севастополі, в Ялті, залишилися активи на материковій Україні. І по новим законам їх не можна буде навіть арештувати. Бо треба буде довести їх злочинність, походження. А як її довести, якщо от не можна зайти на територію Криму? По ранньому закону можна було оголошення про підозру дати. І далі, після цього оголошення, можна всі активи, які прямо записані на людину, арештовувати. Тепер це неможливо буде зробити. Це неможливо щось зробити, тому що нічого не робилося з самого початку, коли ці кримінальні провадження відкривалися, коли вони не розслідувалися. І у цих всіх людей, у пана Чалого, у пана Лєбєдєва, у пана Константінова і ще цілої низки там дрібніших сепаратистів кримських, залишилося майно, де вони точно були власниками, там мають на увазі якісь квартири, якісь офісні центри і так далі, на них накладені арешти. Але що стосувалося їх компаній, то вони були всі дуже швидко, чи навіть і не швидко, що продовжується навіть цей процес, вони просто були переписані у Лєбєдів на доньку або на якісь офшорні компанії. У пана Чалого просто це нові власники, начебто, у його Таврида Електрик. І тепер ми бачимо, наскільки це все масово. І нічого з цим не можна зробити. Я хочу, щоб ми нагадали цю історію, тому що в вересні ще місяці ми розповідали про ці живі активи пана Чалого. І ми подивимося зараз, нагадаємо фрагмент того сюжету, який у нас був у вересні місяці. І буквально цього тижня ця історія отримала несподіване продовження, оскільки фуру із електротехнічним обладнанням затримали учасники блокади Криму. Будь ласка, перший сюжет. Севастопольская компания Чалова Таврида Электрик, руководство и сотрудники которого принимали участие в захвате власти, теперь имеет российскую регистрацию. В то же время предприятие под таким же названием и логотипом, но с приставкой «Украина» работает и на украинском материке. А его продукция представлена на международном форуме топливно-энергетического комплекса Украины под эгидой Министерства топлива и энергетики. Продукция достаточно известная, многие годы уже выпускаемая, частично производится в Днепропетровске. Конструкторская, скажем так, группа, они находятся в Киеве. И головной офис тоже в Киеве. Фирма «Таврида Электрик Украина» зарегистрирована в Киеве. А среди ее учредителей значится гражданин России и двое севастопольцев, один из которых – давний друг Чалова. Сам Чалый теперь в числе собственников фирмы с аналогичным названием, но зарегистрированной в Москве. Представители же украинской компании «Таврида Электрик» уверяют, что ни к российской, ни к севастопольской тезкам отношения не имеют. Связь через торговые марки и все. Название. Потому что предприятие давно работает, «Таврида Электрик Украина», и менять название из-за
такой ситуации не захотели. Однако затем представитель фирмы все же признал, отношения с московской фирмой сохранились, но не производственные, а чисто человеческие. Видимо, благодаря этому всем трем фирмам – российской, севастопольской и украинской – удается работать под одним брендом и даже слоганом – «Совершенство технических решений» в условиях войны и оккупации в обход санкциям. І, як я вже сказала, цього тижня ця історія мала продовження, і наші кореспонденти сьогодні намагалися зустрітися з представниками Tavrida Electric Україна для того, щоб задати питання, що ж за майно вони збираються перевозити, як вони кажуть, із Севастополя, оскільки, як стверджує Лінур Іслямов, який розмовляв з директором Tavrida Electric Україна, вони збираються перевозити із Севастополя готової продукції на 40 мільйонів гривень. Тобто така кооперація є. І чи вдалося нашим кореспондентам зустрітися, і як вони поспілкувалися в нашому наступному сюжеті? 8 ноября участники гражданской акции по блокаде поставок в оккупированный Крым при въезде на территорию материковой Украины с полуострова задержали фуру с электротехническими приборами. Комплекты документов на оборудование у водителя оказалось сразу два. От общества с ограниченной ответственностью Tavrida Electric Украина и от севастопольской компании Tavrida Electric, принадлежащей главе законодательного собрания Севастополя Алексею Чалому. Тут же вы показываете на территории Украины Tavrida Electric, да, с адресом город Севастополь. Почему это так? Мы да, почему два так? Пакета? Да. Ну, для вас сделали пакет для Украины фальшивый. Да. Один украинский, один русский. А вы это русский. Все показывали? Потому что русские требуют русские. Мы в одном пакете видим Севастополь, Россия, отправитель Севастополь, Россия, Фелентовское шоссе, Севстрой, сейчас я вам скажу, предприятие Севэнергострой. И второй пакет документов, где отправителем является Tavrida Electric Украина, город Севастополь, Фелентовское шоссе, дом 1/2. После того, как фура была задержана, в штаб акции приехал директор компании Tavrida Electric Украина. Написал в комментарии на Facebook один из инициаторов акции по блокаде поставок в Крым Линур Ислямов. К нам в штаб приехал директор этой компании и рассказал о том, что эта компания Tavrida Electric сворачивает свою деятельность в Крыму. Продукции к вывозу на 40 миллионов гривен. Мы несколько раз переспросили, все ли так. Нам было сказано, что так. Мы дали возможность заехать, зная уже, чей это груз. Пусть в таком гражданском виде, но арест груза Чалова состоялся. Мы попробовали связаться с руководством компании Tavrida Electric Украина в Киеве. По адресу, указанному на сайте компании, найти ее офис не удалось. На улице Гарматной, 2, находится Киев-прибор. Tavrida Electric нет. Когда же удалось дозвониться до приемной, чтобы уточнить, где искать директора Павла Петрова, человек, представившийся Андреем и отказавшийся назвать фамилию и должность, заявил, что за комментариями мы должны обращаться письменно. Тем не менее, в телефонном разговоре сообщил, вся история с задержанием фуры, обнародованная в СМИ, ложь и провокация. На самом деле все обман. И, в принципе, это все элементарно просчитывается. Просчитывается, я вам расскажу как. Вы, имея материалы, те, которые вот в интернете, то есть доступ до реестра юрлиц. Заходите туда, смотрите, Tavrida Electric Украина, предприятие, которое создано 15 лет назад. Никакого отношения не имеет Алексею Михайловичу Чалову. Там никогда не было учредителем Алексея Михайловича Чалова. Более того, есть еще личные взаимоотношения. И они как бы, хотя они работали вместе с Алексеем Михайловичем, но, скажем так, ну, грубо говоря, в десна они далеко не целуются. По словам представителя компании, машина на границе стояла неделю, прежде чем успешно пройти два таможенных контроля – украинский и российский. Два комплекта документов для одних и других, по словам Андрея, никого не должны интересовать. Это наша собственность. А почему у нее два комплекта документов в таком случае, если Tavrida Electric Украины не имеет отношения к Tavrida Electric, зарегистрированной в Крыму? Ну, я не знаю, как вам объяснить, что такое два комплекта документов. Если у нас создали такую ситуацию, во-первых, что значит два комплекта документов? Может быть, 10 комплектов. Какое они отношение имеют вот к ситуации? Вы мне скажите, пожалуйста. Они что, эти документы, какие-то фальшивые документы давали на таможню? Нет, правильно. Не было ж такого. Давали документы, ну как? Ну, у меня, я могу возить документы, миллион всяких документов. Вопрос, где я и как их использую. То, что я храню, это моя собственность.
Я могу себе печатать все, что хочу. Представитель «Таврида Электрик Украина» уверяет, до сих пор идет процесс вывоза оборудования компании из Севастополя. Дальше на наши вопросы человек отвечать отказался и вовсе начал хамить. Я с вами общаюсь не как представитель компании. Еще раз повторю. Я позвонила в приемную. Вы не в приемную позвонили, девушка. Это вам так хочется, чтобы вы позвонили в приемную. Понимаете? То, что вы вот опять же сейчас перекрутите все и расскажете. Вот я же не первый раз. Я не перекрутила, я вам предлагала встретиться. Мы можем с вами встретиться? Подождите секундочку, девушка, еще раз вам говорю. Вот я приду к вам домой и скажу, вот сделайте, дайте мне интервью. А вы говорите, а я с мужем сексом занимаюсь, что ты ко мне от меня хочешь? Может быть, порядочность какая-то может быть у вас, у журналистов. От така історія. Хочу почути від вас експертну думку. Що з усім цим робити? Окрім того, що скасовувати закон про вільну економічну зону Крим, який створив можливість для такого... Розслідувати. Для цього має... А щоб розслідувати, потрібно перезапустити правоохоронні органи. Скільки ми бачимо, як реформується Генеральна прокуратура, ми бачимо, що це імітація реформи. Нещодавно було і інше журналістське розслідування про те, як старі прокурори проходять по конкурсу, а нові прокурори, які хочуть щось змінити, які мають сили щось змінити, які хочуть боротися з системою, викидаються через конкурс. Ось, тобто, це поганий знак того, що реально система імітує, що реформується, але не реформується. Велика надія на Національне антикорупційне бюро і антикорупційну прокуратуру, але знову ж таки зараз за них йде війна. Зараз іде війна. Хто з ким воює? Президент. Президент воює зараз з нами, з громадянським суспільством і з міжнародними організаціями. Маніакальне в нього є бажання встановити свій контроль над антикорупційною прокуратурою і антикорупційним бюро. От сьогодні проголосували створення Державного бюро розслідувань. Це означає, що дуже багато функцій забиратимуться в прокуратури. Прокуратура фактично вже не буде нічим розслідувати. А президент призначає генпрокурора, і це зазвичай це його сфера впливу. Тобто в президента буде менше, якби меч президента буде набагато менш жорстким. Коротшим і тупішим. Коротшим, да? Тупішим, перетвориться на такий маленький кухонний ножик. Він це розуміє, і от він хоче підмяти під себе хоча б антикорупційне бюро, антикорупційну прокуратуру, і зараз робить все можливе, і дається на трюки різні, обмани європейців для того, щоб все-таки обраний був... Але він впевнений абсолютно в собі. От його заява вчорашня про те, нікуди Європа не дінеться, ЄС, верніше, нікуди не дінеться. На чому ця така впевненість стоїть, на ваш погляд? Ну, я думаю, в нього, крім слів, більше нічого немає. Ну, що залишається йому? Кидати обіцянки, і обіцянки без слів, без конкретної справи, підкріпленої результатами, в них ніхто більше не буде вірити. Якщо президент думає, що йому продовжує вірити Європа, то я переконана, що він помиляється. Європа вже, в Європейському Союзі зрозуміла, що зі сторони адміністрації президента йдуть різні трюки, різні маніпуляції, обман і така брудна політика. Це розуміють. Якщо він думає, що люди, громадяни України повірять, то йому потрібно було почати деолігархізацію себе, продавши свої активи, боротьбу з корупцією, з призначенням незалежного професійного генерального прокурора, а не кидатися фразами, що нікуди Європа від нас не дінеться. Ваш прогноз, чи змінить генерального прокурора президент найближчим часом? Змінить після того, як оберуть антикорупційного прокурора, якщо він призначить того, кому потрібен президент. Тому що останнє слово за генеральним прокурором. Конкурсна комісія має номінувати мінімум 2 людей на посаду керівника антикорупційного прокуратури. І, вочевидь, навіть якщо б одна людина там мала 5 зв'язд в лбу, як то кажуть. І набрала 100 балів і стан. І там посадила купу корупціонерів в тюрму, мала реальний результат, то що він не призначить таку людину? Він призначить слабшу людину, яка, вочевидь, підконтрольна президенту. І тому президент утримує Шокіна,
а як абсолютно лояльну йому людину, незважаючи на просто виття вже міжнародних організацій. Сполучені Штати вже прямо заявили посол, що Шокін розводить корупцію в органах прокуратури. Останнє питання. Ваше інтерв'ю викликало дуже швидку, миттєву, я б сказала, реакцію Служби безпеки України, там, де було розказано про махінації із тестуванням кандидатів на антикорупційних прокурорів. Чи просто то прокурорів? Просто прокурорів. І вас буквально півхвилини. І вас вчора викликали до СБУ. І вся ФБ-спільнота вчора хвилювалася, що сталося. Чим закінчилось і про що йдеться? Генеральна прокуратура чомусь на основі мого інтерв'ю в досить такому непопулярному сайті порушила провадження за втручання в електронні системи. І це досить дивно, тому що я своїм підписом підписую щотижня там, кілька заяв про злочин, ту ж саму Генеральну прокуратуру. І от пана Сірову, наприклад, не відкривають провадження. А за моїм інтерв'ю, ось, і СБУ вчора викликала мене, щоб я розказала, що це моє судження, що я вважаю з відкритих джерел, з наявної навколо мене інформації, що там могли бути маніпуляції, могли підміняти результати цих тестувань, і що не все так просто і прозоро в цій процедурі. От і цим закінчилося. Ну, для мене, як на мене, це дуже дивна справа. Якби Генпрокуратура хотіла знайти прогалини системи свого оновлення, то вона б знайшла, думаю, більш ефективний спосіб, ніж посилаючись на моє інтерв'ю, це розслідувати і вивчати. Дякую дуже. Дар'я Калинюк, Центр протидії корупції, людина, яка сьогодні, можна сказати, є головним рупором прогресивної громадськості в плані створення антикорупційних органів в Україні і всього процесу, який супроводжує прийняття антикорупційного законодавства, ціна якому безвізовий режим з Євросоюзом і взагалі побудова нормальної цивілізованої європейської країни. На жаль, поки що хвалитися нам нічим. Україні я маю на увазі в цілому, незважаючи на оптимістичні заяви пана президента. Ну, я сподіваюся, що ви йому, в гарному сенсі цього слова, все-таки зіпсуєте цей дуже піднесений настрій і все-таки в нашій країні почнеться робитися не тільки те, що укріплює владу, а те, що укріплює нашу державу. Дякую дуже, Дар'я. Дякую. Ми закінчуємо програму традиційно свіжими розслідуваннями партнерського проєкту «Слідство Інфо». Дивіться нас наступного четверга. Будьте здорові та інформовані. Побачимось. Поліоміеліт. Тисячі батьків сьогодні повторюють це слово, вирішуючи, чи робити своїм дітям щеплення від цієї хвороби. Підтримуючи в цілому ідею вакцинації, ми все ж таки у випадку з поліомієлітом радимо вам не піддаватися паніці. Тому що є питання як до ефективності самої вакцини, так і до Міністерства охорони здоров'я, яке кричить про епідемію захворювання. Адже щеплення – це ще й дуже вигідний бізнес. Докладніше в матеріалі Антоніни Торбіч. Ми вперше за багато десятиліть стикнулись з поліомієлітом. Це дуже серйозна вірусна інфекція, яка може уражувати центральну нервову систему, викликаючи як загибель захворівшої дитини, так і важкі ускладнення. Чи ми повинні реагувати тоді, коли у нас цей сигнал про ці мутації? Чи ми повинні реагувати, коли, знаєте, вже тягар, актуальністю і хвороби буде так, що буде 200 людей, і тоді вже, знаєте, коли буде стояти труни в подвір'ях, будуть ховати людей від поліомієліту, тоді вже буде пізно. Одні лікарі лякають українців страшною епідемією, інші ж кажуть, що причиною захворювань на поліомієліт є вакцина, якою щеплюють українських дітей. Зараз ми маємо ятрогенне захворювання. Ятрогенне – це значить визване самими медиками. Тобто, это чистейшей воды биологическое оружие, когда вакцину закапали детям живую, они ее распространяют, она мутирует, этот вирус мутирует, возвращает себе вирулентные свойства и заражает чувствительных детей. З вересня цього року з подачі чиновників від медицини батьків доводять до паніки.
Мовляв, двоє дітей на Закарпатті захворіли на поліоміеліт, а тому необхідно терміново провести позапланове щеплення всім маленьким українцям. І якщо раніше на щеплення постійно бракувало коштів, то тепер уряд Канади виділив Україні 3 мільйони доларів на закупівлю вакцини проти поліоміеліту за допомогою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Для вакцинації проти поліоміеліту застосовують два препарати. Перший – інактивована вакцина, що містить вбиті дикі віруси поліоміеліту. Цей препарат вводиться дитині за допомогою ін'єкцій під час двох перших щеплень. Другий препарат – оральна вакцина, що містить ослаблені живі віруси поліоміеліту. Розчин цієї вакцини капають у рот. Згідно з календарем щеплень, затвердженим в Україні, цю вакцину дають, починаючи з третього щеплення, якщо немає протипоказань. На канадські гроші закупили понад мільйон доз інактивованої та майже 4 мільйони доз живої вакцини. Останню треба зберігати в особливих умовах – замороженою. Україна прийняла подарунок і затримала його на митниці майже на місяць, розморозивши вакцину. Тим самим порушивши умови її зберігання. Вакцина була ввезена в апрелі, пролежала в таможенному терміналі 22 дня. Все це время вона хранилася не в холодильнике, як положено. Вакцина від поліоміеліту французька. На сайті Національного агентства Франції з безпеки лікарських засобів та продуктів для здоров'я сказано, що її слід зберігати при температурі мінус 20 градусів Цельсія і ніколи не заморожувати продукт повторно, якщо його було розморожено. Але це правило існує для всіх, окрім Українського міністерства охорони здоров'я. Якщо індикатор чистий, білий, світлий, можете впевнено бути на 100%, що ця вакцина є високоякісною. Тим паче, що звертаю увагу, що вакцина вироблена відомим брендом. Коли 1,5 мільйона доз вакцини розморозили, їх слід було тримати в холодильнику за температурою 2,8 градусів і використати за півроку в плановому режимі. Але чиновники не зробили цього. Якщо її вже розморозили, значить її треба утилізувати, ну, в сенсі, використовувати в течение 6 місяців. Ну, а їх же ж несколько мільйонів, извините, це так швидко не зробиш. Звісно, щоб цього не відбувалося, обратились к производителю, що нам делать? У нас розморожена вакцина. Французький виробник, порушуючи свою ж інструкцію, дозволяє повторно заморозити цю вакцину. Справді, не пропадати ж добру. Рівнянка Наталя разом з чоловіком виховують двох діток. Менший – дворічний Еней. Кілька місяців тому почав ходити у садочок. Поки що йому часто доводиться залишатися вдома через вірусні захворювання. Еней народився у той період, коли отримати безкоштовну вакцину від поліоміеліту не було можливості через відсутність державного фінансування. Тож наразі хлопчик не має цього щеплення. Взагалі питання постає в тому, чи воно потрібно, розумієте? Чи це не ще одна така маніпуляція, як в 2009 році з тим курячим грипом? Попри запевнення виробника ЮНІСЕФ та українського МОЗу в тому, що якість повторно замороженої живої поліоміелітної вакцини не постраждала, батьків чомусь запевняють, що цієї партії препарату для щеплення не використовують. Вона десь зберігається на складах, можливо, вона буде знищена, можливо, вона буде перевірена, я не знаю. Але на сьогоднішній день ми отримали якісну французьку вакцину, яка була завезена в Україну в вересні місяці. На Закарпатті, де у двох дітей знайшли симптоми поліовірусів, кажуть, що діти вже здорові. А самі віруси не дикі, а викликані вакциною. Однозначно про циркуляцію дикого вірусу на території України, в тому числі Закарпатської області, взагалі не говорять. У нас циркулюють або ж вакцину асоційовані, або вакцину пов'язані віруси, але жодним чином не дикі. Ситуація не унікальна, я вже говорила, що це є поняття планової такої рутинної роботи епідеміологів. Ми щорічно виявляємо від 7 до 10 дітей, і це є по всій Україні. Якщо не відбулося нічого надзвичайного, для чого нагнітати паніку та проводити позапланові щеплення? У нас є два випадки гострого вялого паралічу. Від цих двох випадків, від цих двох дітей виділено віруси. Колись вони давним-давно вони були вакцинальними, але через низький рівень охоплення у них утворилися мутації. В одному вірусі 18 мутацій, в іншому вірусі 26 мутацій. Таке пояснення експертів не заспокоює. Адже якщо виявлені випадки пов'язані з вакцинопохідними вірусами, то для чого позапланово щеплювати українських дітей? Ті заболівання, які озвучуються ВОЗ, первичний істочник вакцинації. Да, вот это самое страшное. Для того, чтобы защитить от вакцинации
делают массовую вакцинацию, делают огромное количество источников. Да, еще больше. Еще больше источников этой болезни. Ймовірна версія проведення позапланової вакцинації – прагнення швидше позбутися розмороженої вакцини. Інакше кажучи, освоїти виділені кошти. Тому що потрібно відчитатися за використані вакцини. Навіть якщо говорити о плановій вакцинації, якщо, наприклад, вакцини не використані, то Счетна палата вже не дасть грошей. Спросить, а які є 100 мільйонів? Смотрите, ви вакцини не використовували. От вам 15. Додає запитань і кількість завезеної в Україну саме живої вакцини. Адже ВООЗ розробила поетапний перехід країн на інактивовану, неживу вакцину. До 2020 року організація рекомендує повністю відмовитися від живої вакцини, оскільки саме з нею пов'язана небезпека спалахів поліовірусу вакцинного походження та ризику розвитку паралітичного поліоміеліту. Наші чиновники від медицини не вважають це завдання пріоритетним. Все одно є регулятор, Міністерство охорони здоров'я, який також є свої рекомендації, знання і все. Дійсно, ми йдемо з ними в ногу, але це не означає, що це наполеглива рекомендація вилучити все і жити в інших правилах. Рівнянка Наталя каже, що підтримує і розуміє важливість щеплень загалом, але поки що остерігається робити щеплення своїй дитині. Батькам в будь-якому випадку відповідати, зробиш ти щеплення чи не зробиш. Не зробив, ти відповідаєш перед суспільством. А зробиш, ти відповідаєш перед собою, перед своєю дитиною. Якщо ми зараз не знати, що там вколимо тим дітям, хто його знає, як воно відобразиться потім. Зараз в Україні дуже невеликий відсоток дітей, які вакцинуються. Якщо порівнювати з 2014 роком, в 2014 році було завакциновано 50% дітей. Наразі 15 рік вже завершується, і це лише 14%. Європейський показник вакцинації проти поліоміеліту сягає 95%. Вакцинація допомогла людству побороти низку страшних недуг. Однак, щоб українці повірили в добрі наміри чиновників від медицини, Міністерство охорони здоров'я слід врахувати сучасні світові тенденції боротьби з вірусами та припинити нагнітати паніку, страхаючи непідтвердженими епідеміями. У Києві нещодавно затримали шахраїв, які розповідали приїжджим бізнесменам про свою дружбу з керівництвом країни. І так витягли з них чималі гроші. Та на Львівщині місцеві ділки пішли ще далі. Хизуючи зв'язками з самою Ангелою Меркель, вони отримали великі земельні ділянки, начебто під будівництво сміттєпереробних заводів. Тепер їм залишається сподіватися, що канцлер Німеччини не подивиться це розслідування Ольги Євстігнєєвої. Травень 2015 року. У різних куточках України схожа радісна новина. Німецький інвестор фірма Інціл нібито планує збудувати тут сміттєсортувальні екотехнопарки. А це сотні мільйонів капіталовкладень. Тільки от дані німецького реєстру насторожують. Статутний капітал Інцілу – лише 1 євро, а керівник компанії – німецький піарник Клаус Хеннінгберг. Однак згодом сайту Інцілу стає відомо, вони нічого не будують, а є лише посередником між інвестором та містом. Точніше, чотирма українськими містами. Серед них і Дрогобич, де не обійшлося без гучного скандалу. Дрогобич – містечко за 90 кілометрів від Львова. Тут громада вирішує співпрацювати з Інцілом на благо свого міста. Закордонній фірмі навіть вирішують виділити майже 20 гектарів землі. Про те, що справа нечиста, стає зрозуміло, коли замість німців у документах з'являється невідома Інціл Дрогобич. Тут була Інціл Дойчленд, а нам дали Інціл Дрогобич. Слідче управління МВС Дрогобича порушує два кримінальні провадження – за замах на підробку документів та перевищення службового становища. Згідно з державним реєстром, станом на 7 травня, коли депутати міськради голосували за виділення йому землі, підприємство «Інціл Дрогобич» мало іншу назву, а саме «Товчегаз». І «Чегаз» не сортував сміття, а займався оптовою торгівлею харчами, напоями та тютюном. З'ясовано, що на момент голосування такої фірми, як називають «Інціл Дрогобич», не було.
Назва «Інціл Дрогобич» з'явиться пізніше, з десятком нових видів діяльності, серед яких сортування сміття і навіть будівництво. Попри це, власник ЧЕГАСу, відомий трускавецький лікар Олександр Чабаненко, на позачерговій сесії Дрогобицької міської ради особисто закликатиме депутатів голосувати за відведення землі. Він робитиме це так завзято, що на одному подиху буде не щирий з громадою тричі. 16 червня відкривається вже фінансування через їхнє представництво, яке є в Києві. Якщо Дрогобич не вирішить до 10 числа питання там земельні, просто Дрогобич просто випадає і замість нас буде Полтава, яка планувалася. На жаль, 16 червня жодне місто так і не отримає фінансування від Інцілу. Представництва компанії в Києві не існує, а Полтави у планах німців ніколи й не було. Про це легко можна дізнатися з сайту Інцілу. Пан Чабаненко такий заклопотаний торгівлею, сортуванням сміття, власним курортом та депутатством, що не знаходить на наш часу. А можливо, по телефону вам можна задати кілька запитань? Немає часу. А можливо, я би вам... Підприємство «Інціл Дрогобич» має на сьогодні кількох власників. Це уже згаданий Олександр Чабаненко, комунальне підприємство «Комбінат міського господарства», «Інціл Еко Плюс Швейцарія» та Клаус Хеннінгбек, засновник «Інціл» у Німеччині. Начальник відділу економіки виконавчого комітету Дрогобицької міської ради факт підміни документів на користь «Інціл Дрогобич» називає неточністю. Звичайно, знаєте, така неточність просто. Одна фірма, друга фірма, дочіння, там материнська. Секретар Дрогобицької міської ради Тарас Метик, який підписував рішення, каже, відстоював інтереси громади. Я працював на Дрогобич, на громаду і буду працювати. Якщо мені Господь Бог допоможе, і мене не цікавить кримінальні справи, дякую за запитання, будьте щасливі, здорові, успішно. Ми теж бажаємо успіхів пану Метику, оскільки юристи називають такі дії криміналом. Це, безумовно, є підстава для притягнення його до кримінальної відповідальності. Тож, яким чином німецький «Інціл» перетворився на фірму місцевого депутата «Інціл Дрогобич»? Слідство «Інфо» отримало внутрішню довідку Дрогобицького СБУ, в якій вказано одну з версій. Згідно з частиною першої статті 135 Земельного кодексу України, земельні торги проводяться виключно у формі аукціону. Всупереч зазначеній нормі закону, без проведення конкурсу було надано дозвіл на виготовлення проекту відведення земельної ділянки площею 19 гектарів, чим порушені вищеназвані норми закону. На генплані Дрогобича сектор М16 «Інцілу» планували відвести землю одинаково придатну для промислової і житлової забудови. Тоді виготовлення документації встановлюється, що по генеральному плану забудов там не може бути, бо це житлова забудова, так? Тоді є підстави для відмови. Але тоді замовник чи земельні ринки може сказати, а давайте ми замість заводу збудуємо будинок, ми можемо будинок збудувати. І приймається рішення, вносяться зміни до ухвали. Співзасновників «Інціл Дрогобич» знаходив собі на швидкоруч, як, наприклад, комунальне підприємство «Комбінат міського господарства». Його директор і депутат Дрогобицької міської ради Андрій Янів зізнався нам, його просто поставили перед фактом. Вже в останню чергу нас поставили відомо вже в самому, так би сказати, закінченні самого проєкту, коли вже на сесію виносили затвердження технічної документації. І якщо до «Інцілу Дрогобич» є багато питань, то до «Інцілу Німеччини» їх не менше. Найперше, хто ж такий цей щедрий інвестор? Роман Корман каже, це не має цікавити дрогобичан і заборонив нам оприлюднювати деталі нашої розмови. Як на мене, громада Дрогобича має задавати питання одне, чи дадуть гроші, чи не дадуть. А хто буде інвестор, це інше питання. Я не даю дозволу на використання нашої розмови. Олександр Чабаненко з «Інціл Дрогобич» перед депутатами виклав просто таки казкову версію. Ходять інвестиціями, які підтримані державою Німеччини. В тому числі, в першу чергу, верніше, це канцлером Меркель. А Олександр Шамайда, один із партнерів «Інцілу» в Нововолинську, заявив, що українським сміттям зацікавилися арабські шейхи. Швейцарське підприємство було введено в, власне, в цю всю ситуацію для того, щоб відкрити доступ німцям до арабських коштів. Походження обіцяних коштів не знає навіть прокуратура. Ми дали доручення оперативним працівникам встановити їхнє місцезнаходження особи, щоб їх шукати. Тим часом активісти шукають хоч якісь документи. У публічному доступі сертифікатів на технології «Інцілу»
та дозволів на будівництво екотехнопарків немає. Як немає даних про нібито вже реалізовані проекти в Польщі та Косово. Ми будемо працювати з документами. Картинки, мультики, розмови, показ – це все добре, але ми хочемо мати документи. Олександр Шамайда, партнер «Інцілу» в Нововолинську, виправдовується. Мовляв, особисто ліцензії та дозволів не бачив, але повірив німцям на слово. Насправді технологія не була в чистому вигляді реалізована ніде. Спочатку це було застереження, а потім ми раптом зрозуміли, що це застереження з одного боку. Якщо подивитися з іншого боку, воно виглядає як хороша можливість. Поки всі шукають гроші та хоч якісь згадки про «Інціл», окрім їхнього сайту, фірмі виділили ще 3 гектари землі у Нововолинську. Виділення землі лобіював Сергій Кошарук. Він також є заступником голови Волинської ОДА та акціонером «Інціл Еко Плюс Швейцарія», яка у свою чергу входить у ЦОВ «Інціл Дрогобич». Ми спробували вийти на зв'язок з Олександром Приходьком, чи не єдиним представником «Інцілу» в Україні. Однак на наше прохання ознайомитись з уже реалізованими компанією проектами отримали дивну відповідь. Предварительно мы должны согласовать этот вопрос с местными администрациями в Украине и немецкой службой безопасности и получить разрешение на ваш запрос. Предупреждаем сразу, никаких сенсаций, особенно коррупционных, вы не найдете. И прошу вас, если у вас есть желание пообщаться, этот разговор не должен быть поводом для статьи или передачи. Тож, кто б міг подумати, що українське сміття оповите такими таємницями? В справі притягнення до відповідальності діячів режиму Януковича – перша серйозна поразка. Андрій Портнов, колишній заступник глави адміністрації президента, домігся в Європейському суді скасування санкцій проти нього. За часів Януковича Портнов, як кажуть, мав необмежений вплив на суддівську владу. Його ще називали творцем системи підконтрольного правосуддя. Знайти докази проти нього було не дуже просто, але цілком можливо. Втім, як з'ясував Олександр Гуменюк, Генеральна прокуратура зробила багато для того, щоб Портнов вийшов сухим із води. Точніше, багато чого не зробила. Чи варто втікачам з оточення Януковича на радощах відкорковувати шампанське? Дивіться просто зараз. Ще донедавна українці навіть уявити не могли, що люди з оточення колишнього президента Віктора Януковича почнуть оскаржувати накладені на них санкції. Та тепер один з них виграв справу у Європейському суді. Ні в чому не винен, визнала Феміда. Рішення Ради Європейського Союзу від 5 березня 2014 року щодо обмежувальних заходів стосовно осіб, організацій, установ, інституцій у зв'язку з подіями в Україні визнати такими, що втратили чинність у частині, в якій вони стосуються Андрія Портнова. Андрій Портнов, колишній заступник голови адміністрації президента Януковича, легко і просто, а головне, законно довів свою невинність перед Україною та Європейським Союзом. І завдячує він цим не лише своєму власному хистові юриста, а й повній і безпросвітній некомпетентності Української Генеральної прокуратури. Після перемоги Революції Гідності та втечі Януковича до Росії, Євросоюз на прохання України наклав санкції на екс-президента України та його найближче оточення. Санкції – це взагалі рішення політичне. І це, в першу чергу, було політичне рішення Європейського Союзу як відповідь на благання і на заклики Євромайдану, українських активістів, на те, щоб Євросоюз арештував активи Януковичів за кордоном. Ці санкції, вони просто нам надавали час і надавали можливість зупинити, заморозити попередні активи в Європі, за якими ми мали прийти з власними кримінальними справами. І саме тому ці санкції вводилися на 6 місяців, а потім вони продовжувалися. Свій чорний список діячів режиму Януковича Євросоюз склав на основі даних з України у березні 2014 року. Від Києва просили одного – конкретних доказів. Далі, коли ми не прийшли з кримінальними справами, в нас вже почали питати, а чи є проти цих людей якісь у вас там підозри або розслідування. Серед справ, які цікавили ЄС, був і кейс Андрія Портнова. Генеральна прокуратура України відправила Раді Європейського Союзу лист за підписом колишнього замагенпрокурора Олексія Баганця.
В ньому йшлось про те, що Андрій Портнов, очолюючи кафедру Національного університету Тараса Шевченка, зловживав своїм службовим становищем, щоб стати членом Вищої ради юстиції. Як слідчі встановили, що він фактично не працював як завідуючий кафедрою, вони залучили спеціаліста, і той вирахував, що він за цей час, що коли він начебто займав цю посаду, він незаконно отримав там 118 чи 120 чи 180 тисяч гривень неправомірно нарахованої заробітної плати. То, що там він говорить, що він там 800 гривень використав, це його проблеми. Слідство «Інфо» вдалося зв'язатися з Андрієм Портновим. Колишній заступник голови адміністрації Януковича впевнений у собі і відверто кепкує з українського правосуддя. Ну, так і не те мідія. Понимаєте? 800 гривень – це 30 євро. Об этом председательствующий суддя в Європейському суді в Люксембурге спрашивал представителя Євросоюзу, не считает ли он вообще это роскошь для Євросоюзу вводить санкції за 30 євро. Портнов подав у Європейський суд не лише у зв'язку з накладеними на нього санкціями, а й проти авторів листа з ГПУ, колишнього генпрокурора Махніцького та його зама Олексія Баганця. Він звинуватив їх у фальсифікації документів. Згодом він відкликав свої претензії до першого, після допису Махніцького у Фейсбуці. Можливо, що стосовно Портнова співробітники прокуратури, що завізували і направили в ЄС ці документи, не мали необхідних доказів, а зробили це на випередження з превентивною метою. Судова тяганина Портнова з Олексієм Баганцем триває й досі. Подання його позову до кримінального суду у Брюсселі – це є таким маніпулятивним епізодом, я думаю, що розрахованим більше на одержання таких чисто політичних дивідендів з метою піару. Незалежно від того, яке рішення винесе Європейський суд, факт той, що окрім звинувачення у привласненні 800 гривень, ГПУ так і не змогла або не захотіла знайти на колишнього заступника голови адміністрації Януковича нічого серйозного. А розслідування справ проти нього не просунулось ні на крок. Портнов фігурує разом з Лукаш в справі по конституційному перевороту та захопленню влади Януковича через рішення Конституційного суду. Але підозра йому не пред'явлена там. Як і не пред'явлена підозра Лукаш? Це взагалі фактова справа. Він фігурує в багатьох інших справах, де він особисто вчиняв тиск на суддів, де він вчиняв тиск на інших державних службовців в інтересах от саме вибудування цієї корупційної вертикалі Януковича. У Портнова своя версія причин свого потрапляння в санкційний список. Это просто месть. Как же это месть со стороны действующего президента Украины? Это он стоит за всеми этими смешными обвинениями. Лично глава украинского государства. У нас есть личный конфликт с ним. Считаю, что он просто применяет уголовно-правовую систему для сведения личных счетов. На жаль, прояснити деталі свого особистого конфлікту з президентом України Андрій Портнов відмовився. У колишніх відповідальних за покарання діячів режиму Януковича головні претензії до прокурорів. Питання не в тому, що немає доказів. Питання в тому, що слідство по цим особам, воно гальмується, причому гальмується навмисно. І докази оці, про які ми з вами кажемо, вони не збираються. Рішення Європейського суду по Андрію Портнову матиме далекосяжні наслідки. Що взагалі означає для нас це рішення суду і для санкцій? Це означає, що Європейський Союз більше не буде так довірятися Україні. З санкційного списку в нас, здається, тільки 2 чи 3 справи передано до суду по Багатирьові і ще по комусь. І якщо не буде показано прогресу в тих кримінальних провадженнях, про які вже було проінформовано ЄС, то санкції в березні будуть зняті стосовно наступної черги високопосадовців. Цікаво ще й те, що і сам Андрій Портнов передбачає ефект доміно для України внаслідок виграної ним справи. К большому сожалению, это решение суда, когда оно вступит в силу, оно может помочь, в том числе тем, кто реально причастен к хищению денежных средств у государства. Это должно было прогнозироваться украинской властью. Що ми маємо на сьогоднішній день? З одного боку, гучні і широко розрекламовані затримання Мосійчука і Корбана, які більше нагадують театральні вистави. З іншого, відверта байдужість і кричуща некомпетентність правоохоронців, коли справа стосується колишньої влади, яка розграбувала країну. Або, що гірше, ознаки виконання команди згори. От ми зараз, за рахунок зняття от так поступово цих санкцій, будемо все більше і більше залишатися наодинці. І буде просто очевидним бездіяльність нашої генпрокуратури. Я передбачаю, що вся ця справа тільки починається, і в кінці кінців
приведе до того, що ми ще з бюджету будемо платити Портнову шкоду. З цього всього впливає головне питання. Хто винен? От ви конкретно... Генпрокуратура.